Підбити інформаційну риску четверга мої колеги вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 16 березня. Вітаю! Позачергове засідання проти торгівлі з Росією. Ухвалені рішення. Сесія Мукачівської міськради. Грабіж Ощадбанку. Рішення суду. Стоки у кранах. Забруднена вода. Незахищені від ріки. Сув дамби. Кабінет Ужгородця. Корисна програма. Карпатська Україна. Урочистості з нагоди річниці. Шафранове диво. Цвітіння крокусів. Президентові водію рішення РНБО про тимчасову зупинку переміщення вантажів на Донбасі. Указ Петро Порошенко підписав 16 березня, наступного дня після рішення РНБО. Документ пропонує припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення у межах Донецької та Луганської областей. У зв'язку із цим Кабінет міністрів має вжити заходів щодо припинення переміщення вантажів через лінію зіткнення у межах зазначених областей, крім гуманітарних вантажів. До того ж, уряд має забезпечити надійне функціонування паливно-енергетичного і металургійного комплексів України. Силові структури повинні контролювати виконання цього рішення у межах Донецької та Луганської областей. В Ужгороді пройшла позачергова сесія обласної ради. Ініціаторами проведення стали учасники АТО та громадські активісти, які просять прийняти звернення до президента із вимогою припинити торгівлю із агресором та будь-які торговельно-економічні зв'язки із Росією і тимчасово окупованими територіями на сході України. Позачергове пленарне засідання сесії Закарпатської обласної ради, як цього потребує регламент, розпочалося із реєстрації присутніх депутатів. Щоправда, електронна система показала присутність тільки 22 обласних обранців. Продовжити сесію юридично було неможливо. Зареєструвалося на сесії 22 депутати. Через технічні проблеми електронної системи депутати вирішили залучити лічильну комісію, яка нарахувала в залі 37 присутніх. Тож засідання продовжили. Перед тим, як розглянути звернення до керівництва країни щодо припинення торговельно-економічних відносин з окупованими територіями Донбасу, сесія надала слово громадськості та учасникам АТО, які і стали ініціаторами скликання позачергового засідання. А відбулося, на мою думку, дуже погане явище, якщо добровольці, цих людей, які прийшли додому собі, які не загинули, вирішили в черговий раз все ж таки взяти на себе ту відповідальність і стати на захист країни, на захист простого народу, починають бити. Я думаю, що більше такого терпіти не можна. Депутати запропонували внести поправки, а саме в частині, з ким самим Україна повинна припинити торговельно-економічні відносини. В офіційній редакції звучали окуповані райони Донбасу. Однак у ході дискусій на вимогу громадськості і окремих депутатів також було внесено і країну-агресора – Росію. Також обласні обранці просять керівництво країни створити тимчасову слідчу комісію, яка має розібратися щодо останніх подій у зоні АТО, а саме у конфлікті між силовиками та блокадниками. Рішення Ради національної безпеки і оборони, воно існує до повернення під юрисдикцію підприємств фактично, але депутати захотіли конкретизувати до повного відновлення контролю над кордоном України. Зрештою, депутати одноголосно прийняли відредаговане звернення, оскільки раніше РНБО вже затвердило рішення тимчасово припинити торговельно-економічні відносини з окупованими територіями. Ініціатори звернення стверджують, що це рішення не є таким, яке повинно бути. Вони вимагають повернення до того моменту, відколи почалася блокада. Бо відколи почали блокаду, то підприємства були під українською юрисдикцією, але чогось люди зібралися і почали блокувати. Ну, всі здорові громадяни мали би вже розуміти, що четвертий рік війни, хлопці, все, досить торгувати. Ми або воюємо, або торгуємо. Так. Прийняте звернення надішлють президенту України, Кабінету міністрів та Верховній Раді. Спортом у Качеві підтримають на понад мільйон гривень, а дітей оздоровлюватимуть за майже 1,5 мільйона. Відповідні програми ухвалили сьогодні у ході засідання сесії Мукачівської міськради. Загалом розглянули 66 питань порядку денного. Більше про результати засідання далі. Почали депутати із підведення підсумків щодо виконання програм соціально-економічного розвитку та бюджету міста за 2016 рік. Далі затвердили ставку податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на 2017 рік, на рівні 0,3% від мінімальної заробітної плати. А це менше, ніж минулоріч на 0,2%. Навколо нової редакції правил благоустрою, забезпечення чистоти, порядку, утримання і прибирання вуличних, дворових територій, парків, скверів Мукачева виникла
дискусія. До мене неодноразово зверталися окуповані громадяни міста Мукачево, які стверджують, що вони володіють фактами і доказами, що підприємство Аеронаграду міста Наградова здійснює вивіз сміття на Мукачевській бульон твердих побутових відходів. Я хочу звернути, чи це дійсно так, і якщо так, то на підставі чого вони це здійснюють? На підставі того, що вони оплачують кожну тонну сміття, яка завозиться на бульон. Зараз вам точно цифру не назву, бо голові просто багато цифр, але договори заключені, на мою думку, не платять ще трошки навіть більше. Якщо завозять, розраховуються, ми маємо до того ще для того потенціал там якийсь, то я в тому проблеми поки що не бачу. До кінця літа міський голова обіцяв втілити у життя ідею створення сміттєсортувального заводу на базі діючого полігону спільно з товариством АВЕ, строк окупності якого 4 роки. Нагадаємо, наразі на Мукачівський полігон вже вивозять непотріб з Виноградівщини. В подальшому обіцяють тут приймати сміття з усієї області. Бурхливо обговорили депутати і питання, що стосуються реорганізації закладів культури і мистецтва. Так, комунальний заклад Мукачівська міська картинна галерея приєднають до Мукачівського історичного музею, але поки залишиться у тому ж приміщенні на вулиці Федорова. Штатний розпис Мукачівського драматичного театру затвердили з 82 одиниць. При наявності надлишкових коштів протягом року обіцяють спрямувати на матеріально-технічне забезпечення закладу 2,5 мільйони гривень. Нагадаємо, що до цього з міського бюджету вже виділяли гроші на зарплату та утримання театру. Переживаю, щоб не сталося так, що прийде, не буде приносити театр гроші в бюджет, або не буде себе окуповувати, чи не прийдеться нам потім його продати. На цілий рік потрібно буде близько 6 мільйонів гривень на утримання закладу, і плюс 2 мільйони – це, що зараз ви говорите. Тобто вже на даний момент ми маємо видатки близько 8 мільйонів гривень. За рахунок яких джерел це можливо залишок, розподіл залишку, що утворився станом на 1.1.17 року, або за рахунок перевиконання обсягу дохідної частини за перший квартал чи можливо за січень-червень півріччя. Не менш активно обговорювали реорганізацію мережі штатної чисельності та структури закладів охорони здоров'я комунальної форми власності. Зокрема, напередодні мукачівці обурила інформація про імовірне закриття гінекологічного відділення ЦРЛ. Щодо залишення стадіону гінекологічного відділення, штатна чисельність дещо скоротиться, але фізично скорочувати не передбачається. Роз'яснили депутатам і доцільність реорганізації в медицині. Під час надання медичної допомоги ми плануємо вивести повністю первинну ланку із структури ЦРЛ, тобто це будуть окремі приміщення, де будуть мати вільний доступ до сімейних лікарів. Далі внесли зміни у бюджет міста на 2017 рік. Зокрема, на майже 5 мільйонів 350 тисяч гривень збільшиться надходження. 10 мільйонів гривень спрямували депутати на будівництво нового ЦНАПу. Загалом на реалізацію проєкту необхідно 25 мільйонів. Чи зараз у нас стоїть на часі взагалі будівництво нового ЦНАПу? Хоч сама ідея дійсно хороша, ми підтримуємо. Але коли людей протікають дахи і вони не можуть ходити по вулицям, тому що дороги розбиті, питання нема, то для чого їм ЦНАП? Цими об'єктами ми вивільняємо цього року в районі до 15-16 об'єктів комунального майна, які на сьогоднішній день перевикористовуються як і на пари кошти, так і на утримання. Депутати виділили кошти на програму підтримки водоканалу, на заміну щитових кабін у багатоповерхівках міста, яких понад 20, також розширили повноваження муніципальної поліції. Відтепер вони можуть займатися наданням послуг з охорони. Затвердили ряд положень про структурні підрозділи міської ради та виконкому. Подбали депутати і про обмеження руху вантажівок містом. Так, найближчим часом на вулиці Ужгородській спільно з поліцією працюватиме пост, який не пускатиме каміони в центр. Кабмін на місяць продовжив надзвичайні заходи в енергетиці. Нагадаємо, 15 лютого уряд ввів рішення про впровадження надзвичайних заходів в енергетичній системі України. Міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик пояснював, що надзвичайні заходи в українській енергетиці спрямовані на те, щоб об'єднана енергосистема працювала стабільно. Сьогодні ж глава уряду Володимир Гройсман анонсував продовження надзвичайних заходів в енергетиці.
Єврокомісія схвалила виділення 600 мільйонів євро для України. Про це йдеться в офіційному прес-релізі Єврокомісії. Повідомляється, що із цією виплатою загальна сума макрофінансової допомоги, яку ЄС надає Україні з 2014 року, складе 2 мільярди 800 мільйонів євро. Це найбільший обсяг макрофінансової допомоги, що Євросоюз виділив для країни, яка не є його членом. Гроші Україна зможе отримати наприкінці березня або на початку квітня. Квітня 2017-го. Зазначимо, що макрофінансова допомога надається Україні протягом 2,5 років до 4 січня 2018 року. Раніше повідомлялося, що в ЄС прийняли таке рішення, попри те, що Україна поки не виконала відповідні умови, зокрема щодо виплат соціальної допомоги внутрішньопереміщеним особам та зняття нових торговельних обмежень, скасування мораторію на експорт необробленої деревини. Угорщина ж виділить 20 мільярдів форентів, а це близько 65 мільйонів євро на економічну підтримку угорців Закарпаття. Про це у Берговій на церемонії з нагоди чергової річниці Угорської революції повідомив державний секретар, відповідальний за дипломатичні та економічні питання Міністерства закордонних справ та зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини Левенте Мадяр. Він також зазначив, що Угорщина і Європа невтомно виступатимуть за права угорської національної меншини Закарпаття. У справі інкасаторів, які, на думку представників Ощадбанку, вкрали гроші, розпочалися судові процеси. Однак позивачами виступають не представники фінустанови, а самі її співробітники. Саме колишні інкасатори звернулися до суду, аби повернути своє чесне ім'я у справі про зникнення значної суми в Ощадбанку. Інкасатори Ощадбанку, яких керівництво фінустанови звинуватило у крадіжці грошей, почали судитися із своїми колишніми працедавцями. У Мукачеві вже відбулося перше попереднє судове засідання. На мою думку, мій довіритель Шкрип Василь Васильович є повністю правий в даній ситуації. Ми думаємо виграти. Історія не нова і почалася ще у грудні минулого року. Як розповів нам позивач Василь Шкрюба, чи то через власну халатність, чи то протиправні дії третього інкасатора, працівники Ощадбанку загубили кругленьку суму у розмірі 88 тисяч гривень. Напевне, хто взяв гроші, він сказати не може, адже працював у цій бригаді із трьох інкасаторів звичайним водієм. Як наслідок, всю бригаду звільнили, постраждали і непричетні до цього інциденту люди. Звільнили не просто так, а за статтею про недовіру. Це, як відомо, клеймо на все життя. Так, я знаю, що я правий, тому що я живу в правовій державі, і треба доказати людині, що вона права, бо ми не поступили із людьми, які працювали в Ощадбанку, яких позвільняли без причини, я рахую, тому що я не порушив ніякого закону, і я хочу, бо суд довів мою правоту. Пан Василь запевняє, що до жодних махінацій не причетний і сам звернувся до телеканалу, аби захистити своє чесне ім'я. Ми вирішили звернутися до обласного відділення Ощадбанку за поясненнями. Як бачите, питань у нас назбиралося достатньо, а ось що нам на них відповіли. На ваш запит повідомляємо наступне. Банк власними силами виявив злочин та повідомив про це правоохоронні органи на початку 2017 року. Інкасатора було оголошено в розшук. Нещодавно співробітники Служби безпеки банку виявили місцезнаходження чоловіка та сприяли правоохоронцям у подальшому його затриманні та доправленні до Ужгородського ізолятора тимчасового тримання. Більш детальну інформацію повідомити не маємо можливості, оскільки триває досудове розслідування. За коментарями рекомендуємо звернутися до слідчої поліції. З повагою, прес-служба Ощадбанку. Підіб'ємо підсумки. Двоє інкасаторів втратили роботу, всі їх рахунки і картки у банку заблоковані. Третій фігурант справи, який зник із грошима, затриманий у столиці. Однак тепер він винен у фінустанові не 88 тисяч гривень, а всі 813, майже мільйон. Наразі мені невідомо, чому не з'явився відповідач, представник Ощадбанку. Сьогодні відбулося попереднє засідання. Думаю, що іншим разом вони будуть. Зможемо їм поставити запитання. Ми, в свою чергу, також поки що утримаємося від розкриття всіх фактів та таємниць цієї заплутаної справи. Проте запевняємо вас, що руку на пульсі ми тримаємо і ведемо власне журналістське розслідування. До нашого телеканалу звернулися із проблемою активісти із Чинадіїва. За їхніми словами, каналізаційна насосна станція, що знаходиться біля селища, викидає стоки на поле, через яке вони потрапляють у водозабір. І потім ця вода поступає у крани мукачівців. Мої колеги виїхали на місце події, тож детальніше дивіться у сюжеті. Це є в нас канеска, яка перекачує каналізацію
на город, на Мукачево. От зараз вона в якому стані, що все виливається на територію за межами Чернігівської селищної ради. Це між селами Кольчино і Чернігіїво. КНС або ж каналізаційна насосна станція вже зараз працює не так, як вчора. Активісти зазначають, всі нечистоти із Чернігіїва виливаються на поле. Доказом цього є ось такі зелені плями. Кажуть, забруднена вода часто вкриває ціле поле, і це екологічна катастрофа. Прошлого року, у 16-му році, зверталися до голови РДА Мукачів до Гайдая, щоб вирішив проблему, так як у аварійному стані. І всі водостічні каналізаційні стікають у водонапорну башню, відки беруть питну воду для жителів Мукачева. Ну, проблема не вирішена, і бачите, вся вода стікає у водозабір. Для Кольчина і Чернігіїва проблема витоку селищної каналізації не несе загрозу, а ось для мукачівців якість води може погіршитися. Кожного дня так стікає вода, всі каналізаційні стоки, і люди беруть питну воду у місто Мукачево, що може вливати і на здоров'я мукачівців. Якщо нечистоти потрапляють до водозабору, то проблеми з якістю води можуть бути у всього мікрорайону Підгоряни та частини центру. Чернігіїво не пользується води, а воду забирає часть міста Мукачева. Пользується водою, яку викачують з цих скважин. Аби з'ясувати ситуацію, йдемо до водозабору, що в кілька десятках метрів від нечистот. Єдиний знак про те, що прохід заборонений – попереджувальна табличка на дверях біля водозабору. Дзвонили, чекали відповіді, але ніхто не виходив. Через відкриту браму режимного об'єкту заходимо в приміщення і питаємо, чи може хтось прояснити на цю ситуацію. Нас просять вийти. Далі – без коментарів. А хто взагалі тут є із головницьким можна поговорити? Робочий персонал. Ми туди не заходимо. Просто тут ворота були зрихані. Я з вами говорю, на що ви ходите, я йде сам. Ні, та за тому просто... Я охранник. 20 хвилин пустих розмов і нічого по суті. Пояснили, що коментувати нічого не будуть. Звертаємося до Мукачів водоканалу. Нас зв'язують телефоном із начальником насосної станції, який виїхав на місце події. Ось що він каже. Эта вода топит лакарица. Это как там перетекание возле Чернігіїва. Покрали хлопушки возле Чернігіїва. И когда поднимается вода, это все постепенно топит. Но это, понимаете, это воды мост выливается. И она долго потом это сходит. Каже, що через людський фактор викрадення двох великих труб в людський зріст, як вони їх називають, хлопушок, і виникла така проблема. То ж саме, у мене скважина це топить. Я тут бігаю, я безпокоюсь, тому що нечистоти можуть попасти в ці свердловини. Ми це все устраняємо. Ну от зараз результат показав на лицо, що це не КНС виноват. Ну КНС теж свого роду виноват, там, тому що це лінія. От КНСки до города. Это вся труба забита, канализация, она вся в дырках. Там постоянно происходят утечки. Ну, мы это устраняем, ну. Наразі над усуненням проблеми працюють. Далі справа за лабораторією водоканалу. Якої ж якості вода, яку п'ють мукачівці, розкажемо після результату аналізу. Незахищені від ріки. У великобрезнянському селі Чорноголова частина берега, який колись від розмиву захищала кам'яна дамба, поступово з'їжджає у воду. Черговий зсув тут стався тиждень тому. Тим часом на будівництво берегу укріплень потрібні немалі кошти, яких у сільському бюджеті дотаційного села просто немає. Більше про проблему у наступному сюжеті. Колись від води берег захищала міцна кам'яна дамба, як її називають тутешні мур. Конструкція, точніше тому, що від неї залишилось майже 100 років, як розповідають жителі села, будували підпірну стінку ще угорці, адже вздовж ріки проходила вузькоколійка. Тут раніше йшла вузькоколійка, от дивіться тут. І то була та вистроєна той мур, а то роками машини пішли, і то все порозбивало, і що пішло в ріку, видите, каміння, все. З часом, що кожен рік більше і більше. Ускоколійку забрали в 75-му році, зняли, бо автобуси пустили, машини ліз возити. З часом берегоукріплення руйнувалось, нижню частину конструкції підмила течія, а кам'яна опора почала поступово сповзати в ріку. Пришвидшили руйнування і часті повені. Траплялось, коли ріка виходила з берегів та підтоплювала хати. Тоді, коли була вода, там в другу ступеньку на хижі була вода. Що перелилося, там загатило і пішла вода вверх.
Друга ступенька була у воді, що вже корову, свині, все поводили. Щоб себе захистити, люди почали на самому березі садити дерева, аби коренева система, бодай, трохи утримувала ґрунт. Тут садимо, бо тримало би не сипало далі. Тут скоро не буде вже ані машині куди пройти, нічому, бо то паде, швидко сунеться, як мокра погода, то паде, сунеться само. Місцеві застерігають приїжджих, близько до берега підходити небезпечно. Під час кожного паводку чи то повені вода все більше підмиває берег. Ось на цій ділянці, приміром, до дороги залишилося якихось пів метра. Цей суп тут стався тиждень тому, як бачимо, не допомагають навіть дерева та кущі. За словами тутешніх, руйнування дамби пришвидшив і цьогорічний льодохід. То понарушувало ледя швидко і муру пав. Ну, та й так ми живемо страхом, коли вода велика, вночі ми не спимо. Бо ми чекаємо, що коли треба все схапувати йти, бо нас вода не взяла. Сільський голова каже, кілька років тому за місцеві кошти побудували габіонні укріплення на одній з ділянок річки, де вода постійно виливалась на дорогу. Та відновити цю дамбу або ж збудувати нову можливостей немає. Коштів таких у місцевому бюджеті нема. Про цю проблему знають. Зараз будуть кошти, буде питання вирішитися. Тож, поки питання вирішити не вдається, жителі села сподіваються, дерева, які вони висадили вздовж берега, захистять їх хоч на якийсь час, поки нарешті на Закарпатті не відновлять фінансування програми протипаводкового захисту. Записати дитину у садочок, сплатити комунальні послуги та навіть відстежити рух громадського транспорту. І все це у будь-який час, не виходячи з дому. До того ж, абсолютно безкоштовно, достатньо мати інтернет та комп'ютер. Про інші можливості кабінету Ужгородця та як його створити – далі у сюжеті. Заходимо на сайт Ужгородської міськради, знаходимо кабінет Ужгородця і реєструємось. Абсолютно безкоштовний інтернет-ініціатива і до того ж із широким спектром послуг вже запрацювала для жителів обласного центру та громадян, які тут мешкають без прописки. Щоб розпочати роботу із сервісом, достатньо мати банківську картку чи акредитований електронний підпис. Якщо зареєстровані в Приват24, то входите під своїм логіном, паролем, і вам вибиває, що ви успішно зареєстровані. На вашу електронну пошту висловлені наступні підсказки, як зареєструватися. Він обслуговується цілодобово, тобто Ужгородською міською радою. Якщо технічні якісь будуть моменти після робочого дня, то до 6-ї години буде тільки. Функції програми повинні спростити та покращити роботу багатьох структур, де у більшості випадків жителі міста стикаються із так званою бюрократією. Від швидкого реагування самої міської ради на інформаційні запити та скарги до відстеження бюджету міста та руху транспорту. Можна подавати також електронні петиції через кабінет Ужгородця. Є можливість реєстрації дітей у дошкільних навчальних закладах, і відразу користувач може бачити, що у відповідному навчальному закладі, у відповідній групі, яка по списку буде її дитина. Також передбачена функція можливості оплати комунальних послуг онлайн, а також оцінки якості комунальних послуг. Мешканці міста можуть відстежувати доходи, видатки громадського бюджету, відповідну аналітику з цього питання. Окрім зручності, сервіс дозволяє уникнути прямого спілкування громадян із чиновниками. Але найголовніше – допоможе уникнути і корупції. Цей сервіс дуже важливий, адже в першу чергу розрахований для громадян України. Це допоможе їм ефективніше організувати роботу, а більшість рішень стануть прозорішими. До того ж, Ужгород – перше місто, куди ми привезли цей проект. Загалом кабінет Ужгородця обійшовся у 800 тисяч гривень, з яких частину виділила і міська рада. Вартість цього проєкту біля 800 тисяч гривень, 170 тисяч – це внесок міської ради, і відповідно 630 тисяч – це саме завдяки співпраці нашої з проєктом Європейського Союзу та ПРООН, реалізація їхньої програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». У перспективі сервіс планують розповсюдити і на медичні послуги для жителів міста. Буде також додана і бібліотека електронних адмінпослуг, що дозволить отримати юридичні документи в режимі онлайн. Далі мова про кримінальні події. Житель Ділового зберігав удома пакунки із сигаретами, а заразом рушниці, гранату, ножі і набої. Все це вилучили правоохоронці під час санкціонованого обшуку у 33-річного фігуранта одного із кримінальних проваджень. У його помешканні поліцейські виявили нарізний мисливський карабін, обріз мисливської рушниці, гранату РГД-5, мисливську двоствольну куркову рушницю, 5 набоїв та 2 ножі кустарного виробництва. Знайшли і 3 тисячі пачок цигарок без акцизних марок, що, вочевидь, готували до контрабанди.
Чоловіка затримали і відкрили проти нього чергове кримінальне провадження. Тим часом у Мукачеві затримали розшукувану Audi із трьома підозрюваними у крадіжках грузинами. Зупинили поліцейські автівку на вулиці Ужгородській через порушення правил дорожнього руху. Як з'ясувалося, машина була у розшуку, оскільки фігурувала у злочинах. Камери зовнішнього спостереження зафіксували авто на місці скоєння двох крадіжок автомобілів, що сталися кількома днями раніше на вулиці Червоноармійській та стоянці гіпермаркету міста. У машині перебували троє чоловіків – громадяни Грузії. Згодом вони зізналися слідчим у скоєному. Окрім цього, одного із них упізнав свідок. В Ужгороді лікар обласного наркодиспансеру визнав тверезим водія, який керував на підпитку. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Ужгородські патрульні в мікрорайоні Підлипники за порушення правил дорожнього руху зупинили сріблясту «Шкоду». Полісмени за згоди водія освідували його на драгері, однак із результатом тесту у 0,87 проміли при дозволених законом 0,2 водій не погодився і забажав пройти тест у Закарпатському обласному наркологічному диспансері. Приїхавши на освідування, поліцейські, присутні під час продувки на приладі, побачили результат у 0,69 проміли. Однак на їхнє здивування лікар у своєму висновку вказав, що водій тверезий, відпустивши його та дозволивши далі керувати автівкою. Полісмени згадали, що раніше цей самий лікар вже приймав подібні рішення. При перевищенні допустимої норми у декілька разів зазначав у висновках, що водії тверезі. Моє попереднє заключення клінічно тверезе. Долина нарцисів потерпає від пожеж. Місце, куди навесні з'їжджаються тисячі туристів із різних точок країни та навіть світу, зараз може вразити тільки не своєю красою, а ставленням людей до природи. Один із найкрасивіших куточків України – долина нарцисів – частково вигорів. Об'єкт, на який щороку приїжджають подивитися тисячі туристів, швидше за все постраждав внаслідок спалення сухостою. Тим не менше, зі слів працівників Карпатського біосферного заповідника, все не так страшно. Навіть навпаки, попіл для нарцисів, які ще не вийшли з-під землі, служитиме добривом. А воно не хабі для нарцисів, воно ніякого не має значення. Тобто, може, десь і користь є? Користь, так, бо буде попіл, а попіл дуже нарцисам допомагає. Тому що у нас міндобрива все не приймають ніякі, крім попілу і гною, і все. Місцеві жителі також переконані, що вогонь нарцизам піде лише на користь. Пан Іван каже, неодноразово спілкувався з науковцями, які приїжджали досліджувати долину. І останні з його слів відмічали позитивні наслідки спалення трави для нарцисів. Знайшли 4-5 видів ще квіт доповнительно. А нарцис такий був знизу. Воно не пошкодить, вона сантиметрів 30 у цьому. У землі, їм не пошкодить. За словами інспектора долини нарцисів, набагато більше квітам шкодить верба, що протягом останніх років просто з небаченою швидкістю розростається по території заповідника. Верба шкодить, тому що верба тягне влагу, не заростає, долина заростає повністю вербою. Повертаючись до теми спалення, зі слів працівників заповідника вигоріло близько 5 гектарів квіткових територій. Працівникам МНС не телефонували. Як показала практика попередніх років, трохи згодом довелося б шукати додатковий транспорт, щоб відбуксирувати пожежні автомобілі з заболочених територій долини. Ну а чи справді вплине вогонь на цвітіння нарцисів позитивно, побачимо в травні. Побачити згарища на полях та уздовж автодоріг навесні – не рідкість. Хоч екологи закликають не палити суху траву, нерідко люди нехтують цим та навіть штрафами. Тим часом у вогняній стихії гинуть рослини, комахи, звірі та птахи. Вижити молодняку звірів та птахів майже неможливо. Від цього нерідко стаються пожежі у лісах. Екологічна інспекція продовжує закликати всіх бути обережними при поводженні з вогнем та не забувати, що поблизу господарських угідь розташовані лісові масиви, проходять і лінії електропередач, на які вогонь може перекинутися у будь-яку хвилину. Нагадаємо також, що під час спалювання сухої трави нищиться і верхній шар родючого ґрунту. З нагоди 78-ї річниці проголошення незалежності Карпатської України на Закарпатті вже провели низку заходів. Кілька ще мають відбутися. У рідному селі президента тодішньої молодої держави Августина Волошина завтра, 17 березня, у його день народження, урочисто розгорнуть 100-метровий державний прапор. А в суботу, 18 березня, у Хустці планують провести смолоскипну ходу. Разом із тим у столиці Карпати України проводять і тематичні виставки. Моя колега продовжить.
78-річчя Карпатської України у Хусті розпочали святкувати традиційно, заздалегідь. Ще на вихідних провели 8-й відкритий фестиваль-конкурс стрілецької пісні «Красне поле». На гала-концерті оголосили і його переможців. Зараз у Хуському краєзнавчому музеї діє постійна виставка експонатів тих часів, а також у галереї, у Хуській міській картинній галереї діє тематична виставка. У Хуському краєзнавчому музеї експозиція «Карпатська Україна» діє вже давно. Свого часу для неї виділили навіть окрему залу, адже вона постійно поповнюється новими експонатами. Наразі їх кілька сотень. Кожна річ, яка тут представлена, свідок часів Карпат української держави. У нас знаходиться в музеї, от, наприклад, можете подивитися, прапор державний, так, України цих часів. Далі знаходяться от стенди, на яких показано коротенько, наприклад, розвиток, поетапний розвиток Карпатської України. Крім того, в нас знаходиться прапор Карпатської Січі, однострій воїна Карпатської Січі, ну і решту, наприклад, є поштові листівки, наприклад, є газети тих часів, світлини, ну і багато такого іншого матеріалу. До прикладу, робочий стіл, друкарська машинка та телефон, які знаходяться в експозиційній залі, також з того періоду. Однак не підтверджено, що саме цими речами користувався президент Карпатської України Августин Волошин. Безпосередньо від нього лишилося у спадок його світлини, листи та книги. Ми знаємо, що Августин Волошин не тільки був президентом, а він був і людина, яка він і викладав, він писав книжки, писав особливо книжки для дітей. Є його книжки, наприклад, є його фотографії, є газети того часу. Крім того, чимало речей з часів Карпатської України зберігаються у фондосховищі. Переважно більшість експонатів передали у музей самі ж жителі Хуста, які й були очевидцями тих подій. Художні полотна, на яких відображені події 39-го року, зберігає фонд Хуської міської картинної галереї. Ця виставка у нас в Хусті традиційно проводиться, тому що кожного року ми знаємо, що 15 березня Закарпаття, і не лише Закарпаття, а вся Україна відзначає трагічні події, які відбулися в 39-му році на Срібній землі. І тому в 2009 році була така задумка присвятити цій тематиці певну виставку. І для того було запропоновано молодим тоді ще художникам, які навчалися, розробити на основі тої тематики тематичну виставку. На виставці представлені роботи Корнелії Кульбовської, уродженки Ужгорода, а також львівських художників Терезі Барабаш, Анни Крук та Павла Ярмолюка. На полотнах вони відобразили своє бачення історичного минулого Карпатської України. Всього 18 картин. Щороку навесні у селі Колочава, що на Міжгірщині, можна побачити цікаве природне явище – цвітіння шафранів. Це не єдиний регіон нашого краю, де вони квітнуть. Однак у Колочаві на території музейного комплексу «Старе село» їх росте дуже багато. Милувалася фіолетовими крокусами, яких ще іноді називають, і Яна Шершун. Шафран Гейфеля – саме так називається ця цікава рослинка. Хоча на Закарпатті вона має і купу інших назв – крокуси, брандушки, маслянки, сиренки. Щороку навесні фіолетові килими вкривають закарпатські поля. Однак, якщо є в краї місце, де вони представлені в чималій кількості і де про них дбають, то це в Колочаві, в музеї під відкритим небом «Старе село». Немає такої якоїсь ганебного, чи як його сказати, відношення до крокуса у місцевих жителів, продажі, бізнесу там і так далі, тому подібне. Тобто це десь сприяє поширенню, можливо, навіть сказати, плантацій на території Національного природного парку Синеверну. Зазвичай цвіте шафран 20-25 днів у період з березня до середини квітня. Проте все залежить від погодних умов. Цвітуть 5-7 днів, пік цвітіння самої квіточки. І якраз в цей момент бажано не виривати їх з цибульками, там, з корінням, бажано взагалі не зривати, тому що в даний момент біологічний їхній вік закінчується. Але насолодитися цвітінням шафрану можна не лише навесні. Шафран може бути весняним та осіннім, однак з тим, що цвіте восени, слід бути обережним. Виявляється, ця мила квіточка може бути отруйною. Разом з тим, квітку шафрану широко використовують в медицині як антиканцероген та антиоксидант. Крім того, непогано впливає на очі та серцево-судинну систему. Однак більшість людей все ж віддає перевагу тому, щоб насолоджуватися його цвітінням. А тому в Колочаві чималий потік туристів якраз у період цвітіння крокусів. Цікаво те, що внаслідок кліматичних умов у Колочаві вони останніми роками ростуть поетапно. Тобто одні відцвіли, а інші лише починають. Останнім часом тенденція нам показує статистика, що вони починають виходити поетапно. З одного боку, це
можливо, є плюсом, що більше туристів мають можливість відвідувати, бачити от цвітіння, того, що якби затягується час їх цвітіння. Шафран Гейфеля нині перебуває на межі зникнення. Щороку старанні продавці виривають їх з бульбоцибулиною, таким чином просто винищуючи. Територія Колочави відноситься до Національного природного парку Синевир, а тому охороняти їх тут легше. Говорити про красу цих квітів не треба, краще один раз побачити. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 16 березня. І вже завтра у часі ви побачите. Доля покинутої дитини, суд про опікунство, історія без хеппі-енду, судова тяганина. У поміч дзвонарю, сучасна церква. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соцмережі Facebook. На все добре!